10 година біля 16-ї школи зібралися учасники зовнішнього незалежного оцінювання. Одна із них – Віталія Васько. Дівчина, каже, приїхала із села Трибухівці Бучацького району. Віталія Васько розповідає, готувалася до тестування 2 роки. Обрала хімію, бо хоче здобути медичну освіту. Напевне, найбільше до органічної хімії і задачі. Ну, це трішки проблемно для мене, але сподіваюся, що все буде добре. Температуру абітурієнтам вимірюють лікарка та медсестра. Тестування тривало 3 години, воно складалося із 52 завдань, розповідає один з учасників Максим Бурин. Сам рівень задач набагато тяжчий, в принципі, ніж то, що вчать в школі. Постійно казали, тобто, тримати маски, навіть не можна було знімати, хоча деколи це було тяжко, особливо, коли окуляри вони запотівають. А на рахунок того, чи дотримались дистанцію, ну всі сиділи просто парта за партою, тобто там десь буде, може, метр. Підтримати учасників зовнішнього незалежного оцінювання прийшли їх рідні. Я зустрічаю свою сестру, вона хоче поступати в медичний, я надію, що в неї все вийде. Це надія, це мрія перемагати, надіятися, вірити в себе. Справді було нелегко, але я старалася. Набагато було малюнків і багато було графіків, що непривично для хімії. Медсестра Світлана Єзерська каже, підвищеної температури у жодного учасника не було. За медичною допомогою ніхто не звертався, обробляли руки, були, як то кажуть, маски. За словами відповідальної за пункт тестування Руслани Базунової, учасників обшукували металодетекторами, порушень не виявили. Разом з уповноваженою особою все заклеїли, поставили печатки. Ми оформили цілий окремий пакет з документами і здали все працівнику поліції під охорону, допоки не приїде кур'єрська служба. Руслана Базунова каже, роботи абітурієнтів перевірятимуть у Вінниці. Як розповів відповідальний за зовнішнє незалежне оцінювання в області Юрій Шенюк, ті, хто зареєструвалися, але не прийшли на тестування з хімії, цього року ще матимуть можливість здати цей іспит. Можливо, хтось сьогодні не зміг побувати на тестуванні з хімії з поважних причин, і він буде мати можливість і шанс впродовж 5 робочих днів зареєструватися на додаткову сесію. Додаткова сесія відбуватиметься з 24 липня до 10 серпня. До речі, переважно в більшості предметів у місті Тернополь. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.